дорогі, віримо діти мені, вона поет, вона дуже гарна, завжди вміє передати почуття. Вона є нашою очільницею культури, обласною спільному і садовою. Їй слово, будь ласка. Спасибо. Пані Марино, нічого ще краще, я знаю, до вас сказати, ніж ваші дочки. Єдине, що я хочу побажати вам, діти, кожен куточок Буковини має бути поставлений час від часу на такі виставці, на більші, столиці, в столицях державні мови і всього світу. Я вам цього дуже-дуже бажаю. А ми разом з колегами з художньою музею і з колегами художниками будемо намагатися зробити все, що насправді так і було. Вітаю щиро. Чекаю нових виступів з нетерпінням.